Молоді державні службовці за підтримки профспілкової організації об'єднали зусилля та цьогоріч планують не тільки обмінюватися досвідом роботи, але й сприяти реформам у державі та створювати якісну нову систему державного управління. Про плани та перспективи молодіжної ради профспілки далі у сюжеті. На першому цього року засіданні Молодіжної ради обласної організації працівників профспілки державних установ молоді державні службовці планували роботу на рік, а також ділили досвідом роботи молодіжних рад в районних центрах області та вивчали новели українського законодавства про державну службу та службу в органах місцевого самоврядування в рамках круглого столу «Нове державне управління творити молодим». Одним з головних пріоритетів роботи цього року стане саме залучення нових молодих людей в лави молодіжної профспілкової організації. Основною метою у нас якраз цього року є залучення молодих членів профспілок, тому що хочемо залучити молодь до роботи в державних органах, хоча це дуже непросто в наш час, тому що є проблеми, ми мусимо про них говорити, тому що заробітні плати в нас проблеми номер один, захист прав наших молодих працівників держустанов також є для нас вагомим питанням. І залучення членства, в першу чергу, до нашої профспілкової організації. Це є розуміння завдання профспілки і основної мети профспілки – захисту прав працівників. Планує цього року профспілка держслужбовців провести і обласний огляд-конкурс «Краща молодіжна рада» районної або міської організації профспілки працівників державних установ, в рамках якого шукатимуть молодих лідерів, які здатні найкращим чином організувати роботу своєї команди в рамках молодіжної ради.